Ваше завданнячко, ми вам роздаємо кошечки, і ваше завдання назбирати багато цукерок. Хто збере найбільше, той отримає приз. Всі зрозуміли? Добре? Ви маєте якнайбільше назбирати цукерочок до кошечка. Добре? Всі мене зрозуміли? По моїй команді 3-4 ви починаєте збирати. Добре? Тільки нікого не вдарте, нікого не покалічити. Добре? Отже, поїхали. 3-4. Збираємо. Швиденько, швиденько. Ми будемо рахувати, хто в нас саме більше назбирав цукерочки. Хто в нас самий спритніший? Хто в нас самий спритніший? Треба всі-всі цукерочки визбирати. Всі-всі цукерочки визбирати. Ось от ми цукерочки. Так, молодці. Тепер давайте ми будемо рахувати. Ого, Святослава навіть не треба рахувати, ми саме більше прям. Так, давайте будемо рахувати. Отже, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Так, назбирала 20. Давай ти, Софійка, скільки ти назбирала? Софійки також багато. 4, 6, 8, 10. 12, 14, 16, 18. Софійка назбирала 18. Значить, ти назбирала 23, стаєш тут поперед дівчинкою. Стій. 15. Так, Софійка, так давай тобі порахую, скільки ти назбирала. Моя дівчинка, давай. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Тримай. 35. Так, і скільки в нас назбирала сама менша учасниця наша? 43, ти давай наперед. 2, 4, 6, 8, 10, 11, 12. 12. Значить, саме більше нас назбирав Святослав. Оплески Святославові. Кожен забирає свої цукерочки з собою. Давайте кулачки. О! Так, ти давай платтячко, давай по платтячку догори, я тобі висипаю. Я дослав тобі подарунок. Давай, сорочку, тримай. Молодці. Забирай, забирай цукерочки, тримай платтячко, тримай. Тримай отако платтячко, тримай. Гарна дівчинка, дивись, скільки ти заробила. Так, Святославові навіть не лазиться. Так, молодці.